З тієї сторони Зумер, вітам на каналах «Подвійне дно» і дійшимо ми винковий день. Поніваж зну порозмов'ями о певним російським артисті, обесня барзо популярним в Польсі. Не так давно пшитломашилим вив'яз Федукем, вокторим запитаний зостав о популярна шужовего віна в Польсі. Кілька днів тому достепнів теж свій новий альбом, на котором ведлок мене знайдуємо ще на правди швєтні кавалки. Барзо файний цалкін спок, попросту швєтні. Мега, серіо. Але за ним зачав шпєт. Співай сладкі попової твори о мілошті і вшеду на щит мейнстрімової музики в Русі, то творив андеграндові рапси для російських кіболі, а на єдним зі старших траках вспомінав навіть о полаках. Він здійше представив вам 6 найчекавших кавалків Федука, за ним ще зачав навіять о фіолетовій ваті. Фіолетова вата. Większość swojego dzieciństwa Feduk spędził z dala od Rosji. Na początku mieszkał w Chinach, a później na Węgrach. Właśnie wtedy złapał zajawkę na rap i zaczął próbować swoich sił w tym gatunku muzycznym. Много трав лечит, но все чаще отрава. Левый по печени страшнее джек по правому. Больнее, чем травма, более английское слово, чем травма. Тутай досконале чуть кібісовські клімати. Виміня тутай відповідні окришлення ораз ситуації, зв'язані з півком ножном. В огуле в шешні Федук страшні яровща футболем, для того же не м'яв жодної альтернативи в життю. Наш чим, що терас появився чекавше заєнтя, як, наприклад, оглядання фільмов. Тим барже же спонсори матінка є шоу Макс Велка колекція найлепшого кіна у розсеріалі, а через лінк в опіші можна протестувати сервіс задармо. Федук не раз експериментував за своїм вокалом і бжмінням, навіяв навіть під популярний кедиш драм-н-бейси. Запріті мені носити Air Max-и, запріті мені голову на лисо брить, запріті мені на вулиці драться, я все равно буду, буду тебе любити. В сумі то, більшість його вчешнішої творчості в'яже ще з великим замілуванням до спорту ораз пасії до півки ножної. Він зостав запрошений до написання саундтреку до «Около футбола» – фільму о російських кібіцах. Встать ряд рядом з братом і не шагу назад. Русські бригади, як бампер, таранять опонента. Жизнь кінолента, даже если менты. Жила кров красно-белой породы. Тен трек в 2016 року став ще правдивим бенгером. Бенгером «Щуп мілошніку» в півки ножний. Втеди Федук пришедив першим фалом популярності і зачав грати перші поважні концерти. Але з бігом часу дошедув до внеску, що не хоче бути кояжений тільки за шредовіським кібіцовським. Для того теж не став в місцю і експериментував за своїм стилем. Я перебрал все ноти, что это за мелодия? Слышь, кто-то еще ниже, звук плотный. Я вижу, сука, звук мокрый. Ты ведешь на звук модный, все больше в пальчик, кто на тебя смотрит. Але так же наши дали позостав верный своей пассии до околофутбольного швята и на той самый путь пошвентил целый кавалок российским хулиганам. Звук сирены АК, в них летит мусорный бак. Это Тур де Франс, мудак. Russian хулиган, будь ты тупой поляк. Стоне с капюшоном, пизды получат все. И кто тут курва ёбу? Тур де Франс. Так, те версі сом гувним аргументом до того, же Федук в тим кавалку обража поляків. Я там очевидно ні бенди нікого броню, або іначе, мало мене то інтересує. Але уважам єднак же варто взяти під увагу контекст. Цей трек нав'язує тільки і виключно до здажень в світі півки ножної. Гувні муві о валсе росіян з англіками в Марселії. Ну і очевидно, як і на кожного кібіця приставу, летить там щось в стилу «Наші кібіці сом найлепші, спустимо в п***у кожному хуй». Едгор в огне, романтика улиць, ночі гостей. Встречайте гостей, вот проснулся русский медведь. Попал, это жаркий Марсель, ваше, fuck the UK. Венс не повинно нікого дивить, же в треку по швенцоним конкретной тематице не забракло зажуту в строне польських кіболі, пам'ятаємо в стартях з ними подчас Евро в 2012 року. Потім вшистким Федук остатечні постановив одещо от спирання кіболі в своє творчості, а барже скупіще на творчення музики для мас. Зробив собі певну перерву в творчості, аби змінити свій стил і вбити ще до гри з певні іним жменням, враз з бітами до потанчення, ораз з впадаючими до уха рефренами. Мне мало води, розриваємо вулкани, мимо пропасті по краю шли, і там танцювали, ми там танцювали, ми так танцювали, якщо хтось це бачив, він би щелкнув на пам'ять.
Teraz to raczej rap powiązany z Deep House'em. I jeżeli w Stanach coś takiego już miało miejsce wcześniej, to w Rosji właśnie Fedok jako jeden z pierwszych zaczął eksperymentować z tym stylem. A co się stało później, to już dobrze wiecie. Dajcie znać w komentarzach, jaki styl wam się podoba najbardziej. Jakiś bardziej życiowy rap dla żumeczków, czy nowoczesne numery do potanczenia. Dziękuję, że oglądaliście ten odcinek i zapraszam do sprawdzenia poprzednich materiałów na tym kanale. Zachęcam do sprawdzania odcinka o wcześniejszej twórczości LJ'a. No i w sumie, jeżeli was interesuje muzyka rosyjska, to od czasu do czasu wpadają tu materiały z niej związane. До завершения уж крутся. Руки в тумане зависли, смотрю на них снизу. С неба падает снег, падают дожди, падают и с ними мысли. И перебрался.